Запоріжжя під вогнем противника. За минулу добу зафіксовано 87 ворожих ударів. Гатять росіяни з реактивної артилерії та безпілотників. Щодня під ворожими обстрілами населені пункти Гуляйпільської громади. Люди там вже 2 роки живуть без жодних комунікацій та ховаються від обстрілів в укриттях. Як облаштовують місцеві жителі свій побут? У сюжеті Інни Гогой. О, яка в нас вулиця красива була. Тюльпани кругом. Такою пані Валентина пам'ятає свою вулицю та рідну Гуляйпільську громаду. Каже, до початку Великої війни тут усюди вирувало життя, а у вікнах будинків горіло світло. Нині побуті хати стоять порожні. Чимало людей евакуювалися. Ті, хто залишився, ховаються від обстрілів, де можуть. У мене так... Стінка от зала буде і от веранди, от кладовки. От я там ховаюся. 3 рази кришу латали, ремонтували. Ну, натоплю тепленько. А що ще? Там двері відходять, там те, ну. Громаду та її центральне місто Гуляйпола ворог обстрілює вже 2 роки. Попри фронтових населених пунктах, окупанти найчастіше б'ють артилерією та реактивними системами. Тут ще на початку повномасштабного вторгнення зникли світло та вода, а потім і газ. Ми вже неодноразово населенню, яке залишилося на території, давали ліхтарики з панелями. Також отримували від різних організацій генератори. На вулиці давали генератор. Підтримують місцевих жителів і рятувальники, привозять їм воду та гуманітарку. На пожежну машину люди завжди чекають. Інколи навіть заради простого спілкування. Зараз, мабуть, приїжджаємо до людей, так, ну, на вулиці заїхали, а там живе там 2-3 бабушки. Одні завезли там води, там, ну, мабуть, що спілкування їм не вистачає. Світла немає, може у когось там радіо є на батарейках, а так... Нещодавно рятувальники разом із представниками Червоного Хреста доставили у громаду генератор. Волонтери кажуть, привозять є іншу допомогу, адже речі, які раніше купували у звичайному магазині, на прифронтових територіях тепер дефіцит. Більш за все ліки, тому що продукти багато різних організацій доставляє. Гігієнічні набори, але гігієнічні набори бажано такі, які не потребують великого водопостачання. Тобто є набори там з спеціальними душами, які без води працюють. До мене люди, ті, які бажають виїхати, можуть звернутися в будь-який час. Ми безкоштовно організуємо евакуацію людей з будь-якої території нашої громади. Втім, попри небезпеку та відсутність комунікації, залишати свої домівки погоджуються не всі. Щоб вижити, люди гуртуються та намагаються підтримувати один одного. Кажуть, разом легше пережити будь-які складнощі. Якщо когось немає, роздаємо друг другу, допомагаємо, тому що це війна, треба всім вижити. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон і єдині новини.